неділю, 1 жовтня, Україна відзначить День захисників та захисниць. Вперше у нову дату. У цей день по всій країні відбудеться масштабна хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих воїнів. Що відчувають та про що думають дніпряни, коли згадують загиблих героїв? Ну, ми дізнаємось у народних експертів. Сльози наворачуються. Навіть зараз у мене мурашки пішли по кожі. Лише біль, біль цієї втрати, втрата нації. Краще гинуть, на жаль. Шкода всіх, і хто воює зараз, бо і це і для них також, і стрес, і постійне перебування у небезпечному місці. І, звісно, шкода їх сімей, дітей. Я просто починаю плакати і все. А я хочу вбити русню. Ти просто сидиш такий і не розумієш, чому саме в нашій, ну, чому взагалі в нашому мирі таке твориться. І жалко, що люди вмирають, ну як, які ще можуть бути думки. Сім'ї жалко, жалко взагалі ту ситуацію, про яку, ну начебто в 21 столітті виходить, що хтось когось вбиває і при цьому, ну як на це реагувати, я не знаю. Я живу всередині цього, я так само переживаю. Ці ребята, як мінімум, добровольці, пішли захищати нас осознанно. І в принципі, возможно, могли би і не вмирати, якщо б люди залишались людьми. Це люди, які жили серед нас, які могли працювати, жити, мати дітей, і зараз їх не стало. Дуже хвилююся, дуже переживаю за тих батьків, які залишилися без дітей. Дуже прикро, що таке трапляється, і ми живемо в такому часі. Але я вірю, що ми все поборемо, все буде гаразд і перемога буде за нами.